Чудеса людської витривалості. Американка Сара Томас перепливла Ла-Манш 4 рази поспіль, встановила світовий рекорд. Відстежувала цю неймовірну історію Світлана Чернецька. А ось і вона. Так твориться історія. Молодець, Сара. Буде неймовірно складно підвестися після такого довгого перебування у воді. Вона повстиме на берег. Це момент тріумфу. Перші кволі кроки на британській землі. Це вперше в історії. Ла-Манш перепливли 4 рази без упину. Мене нудило, я блювала. Але мені всі казали, ти впораєшся, продовжуй. 54 години плавання серед риб і величезної кількості медуз. Найбільше Сара Томас потерпала від соленої морської води. Вона роз'їдала губи і гортань. За офіційними правилами, відпочинок між запливами міг бути не довшим за 10 хвилин, але не виходячи на берег. А ще плавцям не дозволено бути в термокостюмі. Температура води у Ла-Манші близько 18 градусів. 130 кілометрів – таку відстань мала подолати Сара Томас між берегами Франції та Великої Британії. Утім, подивіться, як сильно її відносило течією. Тож заплив став на 60% довшим – 210 кілометрів. Жодний плавець не перепливав Ла-Манш 4 рази поспіль. Люди кажуть, переплисти цей канал – це як піднятися на Еверест. І коли ти дитина, ти мрієш про те, щоб здолати Ла-Манш. А коли виростаєш, розумієш, гей, може мені це вдасться? Ці 2 доби жінка нічого не їла, лише на ходу пила протеїновий напій з електролітами та кофеїном. 37-річна американка – плавчиня на ультрадовгі дистанції, тож мала добру підготовку. Та ще рік тому вона була надто кволою, щоб продовжувати тренування, адже проходила курс хіміотерапії. У жінки діагностували рак грудей. Було надважливим для мене мати ціль і мрії, які б існували поза раком, щоб ця хвороба не визначала, ким я є. Я знала, що у мене запланована і заброньована ця спроба переплисти Ла-Манш. Усі аванси заплачені, я мусила побороти цю страшну недугу. У мене не було іншого виходу, повинна бути готовою. Свій рекорд Сара Томас присвятила усім, хто бореться з раком. Лише 4 людей в історії змогли переплисти Ла-Манш 3 рази без упину. Американка стала першою, кому вдалося це зробити 4 рази поспіль. Після цього запливу Сару Томас називають надлюдиною, адже вона продемонструвала неймовірну витривалість людського тіла, та ще й після такої тяжкої хвороби. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».